З 1 жовтня в Дніпропетровську стартує чергова акція зі стерилізації домашніх тварин, організована спілкою «Вірність». Вона триватиме цілий місяць. За цей час планують провести операції більш ніж 500 собак та кішок. Стерилізація коштуватиме в 2 рази менше, ніж зазвичай. На таку співпрацю з «Вірністю» погодились 4 ветеринарні клініки. Фахівці кажуть, операції робитимуть за новими, менш травматичними технологіями. Для того, чтобы записаться на акцию по стерилизации домашних животных «Осенний марафон», нужно позвонить на контактный телефон «Верности». Вам сообщат ближайшую клинику, в которой проводится акция. Телефон 097-151-55-30. По этому телефону вы получите информацию о тех клиниках, где проводится акция.